Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. В автомобілі, який сьогодні близько 12-ї ночі на в'їзді до Хмельницького врізався у лісовоз, їхало семеро людей. Двоє з них загинули – це чоловік та жінка. П'ятеро, серед яких троє – діти, отримали травми, повідомила прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега. За кермом авто, нагадаю, був директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв. Цю інформацію нам підтвердив міський голова Олександр Семчишин. У ДТП Роман Миколаїв отримав травми, але після надання медичної допомоги госпіталізації не потребував, сказав заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Зараз Роман Миколаїв перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні, за словами Інни Глеги, йому мають оголосити про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. За словами Інни Глеги, Роман Миколаїв відмовився від проходження тесту на вміст алкоголю на місці ДТП. Кров на аналіз у нього відібрали в наркодиспансері. Також чиновник відмовився давати будь-які покази у якості підозрюваного. Коли ж його допитували як свідка, сказав, що не пам'ятає, як сідав за кермо. Зараз наша знімальна група працює на місці ДТП. Щойно моя колега Надія Драганчук повернулася з лікарень, де перебувають травмовані під час аварії. У міській дитячій двоє дітей 8 і 9 років з черепно-мозковими травмами. Діти знаходяться у відділі реанімації. Стан їхній важкий, але стабільний. Зараз вони проходять обстеження. У обох дітей закрита черепно-мозкова травма різного ступеня важкості. І всі необхідні спеціалісти зараз зосереджені біля цих пацієнтів. В обласній лікарні 11-річна дівчинка, яка теж травмувалася у цій аварії. Вона у вкрай важкому стані. Діагностована поєднана політравма з пошкодженням внутрішніх органів із тяжкою черепно-мозковою травмою. Діагностована внутрішня кровотеча, хвора взята в операційну, хвора прооперована, тривалість операції більше 2 годин. Операція виконана сумісно з лікарями-хірургами міської дитячої лікарні, лікарями-урологами, травматологами, окулістами. Сумісно працювала бригада з 6 спеціалістів. На сьогоднішній день, на теперішній час, стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу. Також в обласній лікарні перебуває мама цієї дівчинки. Вона перебуває у нейрохірургії із закритою черепно-мозковою травмою, повідомив Олексій Підмурняк. Більше подробиць про аварію і стан травмованих розкажемо у випуску новин о 17:00. Два підземних сміттєвих контейнери сьогодні встановили у Хмельницькому. Один із них – навпроти обласної філармонії, інший – на вулиці Соборній. Нагадаю, підземні контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Вартість одного контейнера разом з установкою та проєктними роботами становить 250 тисяч гривень. Вранці їх доправили у Хмельницький з Києва. Кран, ну, спеціально така машина, яка буде зачіпляти цей контейнер, ставити його і задньою загрузкою можна загрузити навіть звичайні машини, які в нас є. От. Або є спеціальні захвати, якими можна зразу загружати любі машини, можна так сказати. Тобто система досить проста і дуже зручна для користування. Додати нові маршрути, які сполучатимуть мікрорайони Озерна та Дубове, просить хмельничанин Дмитро Головко. Відповідне звернення він розмістив на сайті єдиної системи місцевих петицій. Чоловік розповідає, що дістатися з вулиці Івана Франка до мікрорайону Виставка можливо маршрутними таксі номер 30. Вони переповнені і не завжди зупиняються на зупинках. Тож для сполучення цих мікрорайонів хмельничанин просить запровадити нові маршрути громадського транспорту. Аби петицію розглянула міська рада, вона повинна набрати 500 голосів. Голосування за електронне звернення триватиме ще 84 дні.
З 1 червня в області розпочинається другий етап операції «МАК-2018». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За вирощування понад 100 рослин маку та 10 кущів конопель жителів області каратимуть штрафами. Якщо ж обсяги посівів більші, власникам загрожує кримінальна відповідальність. По кримінальній відповідальності, якщо вирощують до 500 рослин, це стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає собою позбавлення волі до 3 років. Також, якщо більше вирощування 500 одиниць рослин, вже тягне за собою до 7 років. Працівники поліції звертаються до власників таких земельних ділянок. Якщо у вас виросли чи мак, чи конопля, негайно знищити або ж повідомити працівникам поліції. А також очевидцям, які, можливо, чи знають, чи бачать, що вирощують наркотичні засоби, звертатися до відділків поліції. Працівники поліції в разі звернення громадян гарантують конфіденційність. За словами Світлани Свідерської, операція «МАК-2018» триватиме на території області до 27 вересня. На припаті фестивалю «MyFest-2018» запрошують хмельничан та гостей міста. Концерт відбудеться у четвер, 31 травня. Нагадаю, цьогоріч відбувся ребрендинг фестивалю «GreenFest». Він отримав назву «MyFest». Фестиваль буде проведено до Дня молоді 30 червня на території молодіжного парку. Припаті проведуть на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандій. На припаті буде показано презентацію майданчиків, які планується презентувати на Майфесті, виступ деяких гуртів, а також презентація наших хедлайнерів, які плануються виступати на Майфесті. Припаті Майфест відбудеться 31 травня з 19 години на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Хедлайнерами самого Майфесту будуть Іван Наві, популярний гурт, а також рок-гурти, такі як Карна і Фаренгейт. Піаніст Міхаїл Кандашвілі Застрій зіграє для хмельничан Чайковського та Гайдна. Учень Віденської консерваторії виступить в обласній філармонії разом з академічним симфонічним оркестром. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Виконує він концерт Чайковського номер 1, відомий, я думаю, що такий український піднесений настрій, який домінує в цій музиці, якраз до кінця весняних днів буде нашій публіці до смаку. І оркестр виконує також 103-ю відому симфонію Гайдна. Це з циклу 12 останніх симфоній, які мають назву «Лондонська симфонія». Це таке поєднання ранньої класики з пізнім романтизмом. І найважливіше, що це поєднання найкращих мелодистів, що в цьому концерті дуже багато буде музики мелодійної, власне, де і Гайден, і Чайковський є визнаними в світі мелодистами. Це всі новини, які встигла підготувати наша знімальна група на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00. Побачимось.